Шановна і дорога надія українських Збройних сил, української держави і української незалежності. Маю за честь прибути до вашого навчального закладу. Це той заклад, який має історію. Історію боротьби за нашу країну. Історію того, що звідси 200 молодих юнаків пішли боротися під крутами з російсько-московськими більшовиками. І те, що ви навчаєтеся в цьому закладі, покладає на вас ще більшу відповідальність. Ми зараз з вами так само боремось за нашу країну і за нашу незалежність. І від того, як ви будете вчитися, наскільки ви будете професійні і фахові, залежить доля нашої держави і доля десятків тисяч військовослужбовців, які зараз знаходяться в зоні антитерористичної операції. Треба казати відверто і чесно. Знаходяться в зоні бойових дій, воюють з російською регулярною армією і терористами, які підтримуються Російською Федерацією. Світ не стикався з таким типом війни, який розпочала Росія. Я був вражений, тільки що хлопця побачив, він був в класі кібербезпеки, він каже, я з Криму. Чому згадав про нього? Тому що саме в Криму Росія започаткувала новий вид війни, так званої гібридної війни. Вони ж сховали своїх солдат. Не було ознак, начебто, про те, що це російська регулярна армія. Позривали пагони, позривали шеврони, завели зелених людей, які були озброєні російською технікою, російськими автоматами і з російськими документами. Новий тип гібридної війни проходить зараз і на Донбасі. Вони так само ховають свої регулярні війська за спинами терористів і бандитів, які підтримуються їхньою регулярною армією, але керують за спин. Керують в тому числі і тим, що відноситься до сфери вашої компетенції. Зараз війна – це не тільки автомати, танки, ракети. Зараз війна – це інформація, зв'язок, телекомунікація і кіберпростір. Це те, що вас тут безпосередньо навчають. Ну так, до відома, щоб ви розуміли, що росіяни розвернули масовані станції радіоелектронної боротьби для того, щоб не давати можливості, в тому числі і українським Збройним силам, постійно підтримувати зв'язок. Але завдяки, в тому числі, вашому інституту, вашим фахівцям, встановлені надійні засоби зв'язку і телекомунікацій. Так само треба усвідомлювати, що нам необхідно захищати наші телекомунікаційні системи і бази даних. І бачив про те, що наші фахівці, і ви як студенти, як курсанти, освоюєте ази і будете переконані одним із найбільш фахових спеціалістів по захисту нашого кіберпростору і по атаці на кіберпростір ворогів. Вражений тим, що мені сказав керівник інституту, що курсанти, які беруть участь в низці міжнародних конкурсів, різних роду навчань, ваші побратими, ваші друзі виграють, як правило, перші місця. Наш з вами основний актив – це розум, це навчання, це знання, ну і це, звичайно, наша внутрішня сила. Така ж внутрішня сила, як і була у 200 курсантів, які пішли воювати з російською армією Муравйова. З такими світлими людьми, як ви, які є в цій залі, у мене є впевненість, що ми переможемо. У мене є віра в те,
що Україна буде не просто боротися, а вибори, свою незалежність і свою державність.